пошкоджені будинки і побутові речі на дорогах. Такий вигляд має корабельний район Херсона через 2.5 місяці після підриву Каховської гідроелектростанції. Ця черга людей вишикувалась на отримання буржуйок, оскільки наразі мікрорайон без електропостачання. Людмила – одна з них. Прийшли взяти буржуйки, щоб на чомусь їсти готовиш. Ну, пустой. Будинок наш повністю, без меблі, без нічого, без газу, без вікон, без дверей. 100 буржуйок привезли капелани з Миколаєва, Херсона і Трускавця. Це стало можливим завдяки норвезьким організаціям Nordic Mission і Леві Ханенсен, говорить капелан Володимир Кузьмич. Ця літня буржуйка відрізняється від зимової буржуйки, як ми називаємо їх. Вона відрізняється тим, що вона є простіша, зверху ставиться каструля, там закладається дрова, і людина швидко може приготувати їсти на вулиці. Ці буржуйки, якраз іменно ці буржуйки виготовляють на заводі в Кривому Розі. От. Але так як потреба була велика і заводи не встигали швидко працювати, а потреби людей були великі, то ми виготовляли буржуйки і в Черкасах, і в Кривому Розі на двох заводах, і у Львові, і в Чернівцях, і в Іллінці Вінницької області. Буржуйки роздавали на двох локаціях за попередньо сформованими списками. Також привезли одяг і 8 генераторів. Один з них для потреб Збройних сил України, розповідає капелан Ратмір Гавеля. Генератори, які надані фондом МГМС України, 5-кіловатні, які можуть забезпечити зараз, от, наприклад, ми в 9-поверхівку приїхали, щоб надати, щоб люди змогли підзаряджати телефони, ну, тобто для першої необхідності такі забезпечити людей. Хата затонула повністю. Осталось без нічого, вулиця розбита повністю, світла вже нема, скоро год, у ноябрі буде вже год, як без світла, нема ні води, нічого, коротше, нема. Осталось, що машина осталась тільки все, живу у знайомих поки. Ну, туди їздимо на остров, там вигріваємо, воно ж потонуло все, що. Голова Ради корабельного району Наталія Чорненька розповідає, попри наслідки підтоплення, район досі страждає від російських обстрілів. У нас на сьогоднішній день мікрорайони, нафтогавань, гідропарк без газу, без світла і без води. Мікрорайон Острів на сьогоднішній день має технічну воду, має газопостачання відновлено, розпочались роботи по відновленню електроосвітлення. Вчора підключили вже один будинок і зараз робота обленерго продовжується. Цього року капелани планують передати ще 1000 буржуйок для постраждалих жителів Херсонщини. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Херсон.